Голос її схожий був на траву, безпорадний на вітрі, але чіпкий. Вона говорила йому: «Вибач, що я реву. Вибач, що так реагую на чутки. Скоріше б уже почалася весна». Так по весняному розпочався творчий вечір Сергія Жадина у Дніпрі. Письменник каже, приїздить сюди як додому. Вперше завітав до Дніпра, коли йому було 18. Це було зовсім інше місто, зовсім інша країна. А вперше з виступами сюди приїхав, це був чи то 94-й, чи то 95-й рік. У нас тоді була група молодих письменників. До нас прийшло ще чоловік 20-30. Ось, але для нас це вже була аудиторія. Нам було надзвичайно приємно, що до нас хоч хтось прийшов. Тепер, аби послухати вірші Жадина, збирається повна зала. Серед давніх прихильників творчості письменника Андрій говорить, познайомився з його віршами та прозою майже 10 років тому. Найперша книга, яку прочитав – «Капітал». Там було збірне сочинення. Мені подобалося, я купив ще кілька книг. І, в общем, так почалось моє знайомство. Мені дуже подобалося, мені подобався стиль, подобалося то, як він говорить, не питаюся судити, а просто показує життя, показує ситуацію той, якою вона є. На літературний вечір чоловік прийшов не сам, а з дружиною. Це її перше знайомство з автором сучасності. У меня будет смешной ответ. Я ничего на самом деле не знаю про автора Сергея Жадина. Просто вот мой муж, он читал его книги и присылал мне ссылки на его стихи. Поэтому я хочу больше познакомиться с его творчеством. Організатори заходу кажуть, творчий вечір – яскрава подія для Дніпра, адже Сергій Жадан – культова особистість в українській літературі. Во всі времена любые, скажем так, художники, творцы, они отображали в своем творчестве время, в котором они жили. И вот Сергей Жадан – это именно, скажем так, в его творчестве, как ни в ком другом, на сегодняшний день вот, отображается вся жизнь, вся суть, наверное, украинского народа. У квітні світ побачать дві нові книги Сергія Жадана – збірка віршів та п'єса. Виходить книга віршів «Список кораблів». Ну, це вірші, важко сказати, про що вірші. Вірші про все. А ще виходить п'єса, яка називається «Хлібне перемир'я». Вона про 14-й рік, про початок війни на Донбасі, власне, про людей, які опинилися в зоні військового конфлікту. 28 березня Жадан завітає до Дніпра як музикант. Його гурт «Лінія Маннергейма» презентує новий альбом «Конфіскат». Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».